«Ми живі, ми ще живі», – невпинно повторюють ветерани бойових дій в Афганістані. Рівно 33 роки тому звідти були виведені радянські війська. Війна тривалістю 10 років закінчилась, забравши із собою чимало українців. Тут у нас на цьому пам'ятнику лежить 123 наших воїна-сумчанина, які загинули на території Афганістану. Зібрані з кожної могилки земля і в капсулі. Вона під цим пам'ятником знаходиться. У 1979 році їх, 18-річних юнаків, призвали на службу. Про той час розповідають так, наче це відбувалось вчора. Це осінь була. 4 октября нас призвали в сумським воєнкоматом. Ми приїхали, тоді називалися вони покупателі, ті, які забирали солдат. Сказали, вибирай, либо в морфлот пойдеш служити, 3 роки в то время було, либо 2 роки будеш служити в гарячій точці. От я говорю, що буду служити в гарячій точці, тому як родина куди прикаже, туди ми і підемо служити. Говорять, знали одне, ідуть захищати батьківщину. Я хочу донести це до властей, що ми живі, ми, як сказати, щоб вони нас не забували ні ветеранів, ні інвалідів тих самих, розумієте, завжди обращали на них увагу. Мені об этом хотілося б донести цим властям. Майже 4 тисячі уродженців Сумщини опинилися в гарячих точках Афганістану. Скажу чесно, боязні не було і розуму не було. Куди, що і як. Потім уже розібралися, що на самом деле там гинуть люди, що на самом деле відправляють груз 200 додому. Тоді вже приходило сознання до того, що це не якась там гра у війну, а на самом деле це війна, сама настояща війна. Настоятель церкви провів панахиду за загиблими воїнами-інтернаціоналістами. Щорічно 15 лютого тут відзначають день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Тисячі наших земляків прийняли участь у різних конфліктах, які були в ті часи. Але як тільки почалась сучасна війна на Сході, ці ж ветерани, незважаючи на вік, на своє здоров'я, першими стали також на допомогу нашій армії. Повірте мені, пам'ять про те, що ви зробили, залишається в наших серцях і наших душах. І сьогодні я знаю, як ніхто, для всіх тих, хто боронить свою землю, ваш приклад є святим. Як і 33 роки тому, вони знову готові боротися. Але тепер вже точно розуміють, за що та заради кого. І якби там що не трапилось, то ми готові, я готовий. Лично, якщо сказати за себе, то я готовий стати на захист своєї країни. Хоча я родився в Білорусі і проживав там 17 років, 18 років я прожив в Білорусі, а остальний час тут, тепер у мене тут діти, онуки, я стану на захист, як би там не було. Військовослужбовцям вручили грамоти і подяки за вагомий внесок у розвиток ветеранського руху. Служу народу України, я в Афганському братстві. Якщо завтра війна, ніхто, крім нас. Слава Україні! Діана Писанка, Володимир Сурков, АТВ.